Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі Кременчук. Мої вітання. І на початку коротко про головне сьогоднішнього нашого випуску. За 45 хвилин отримати посвідчення водія у ЦНАПі – реальність. Якої думки кременчужани про необхідність розмовляти українською та чим прославилися парубки Кременчуцької виховної колонії? На центральній вулиці Кременчука продовжують ремонт дороги. Бригада комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» на вулиці Соборній укладають нове асфальтобетонне покриття з використанням сучасної спецтехніки. За роботою комунальників спостерігали наші журналісти. Ремонт дороги на вулиці Соборній добігає кінця. Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління продовжують приводити дороги до належного вигляду. Сьогодні комунальники працюють на головній вулиці міста, укладають новий асфальт. Перед укладанням асфальтобетонного покриття вони провели підготовчі роботи на ділянці від вулиці Перемоги до вулиці Маслова. Шари нового асфальтобетону укладають великими дорожніми картами. Ремонтні роботи проводять за допомогою нової сучасної спецтехніки, яка не тільки полегшує ремонт доріг, а й значно підвищує термін експлуатації нового асфальту. Сьогодні по вулиці Соборній проводиться поточний ремонт. Спочатку ми зняли старий шар асфальтобетонного покриття, після чого продовжилися роботи з підняття люків та решіток. На сьогодні проводиться асфальтування. Залучено асфальтокладач, два ходки, два мази і крас, і бригада робітників. На сьогодні плануємо цю ділянку дороги закінчити. Комунальники щодня працюють на благо міста та покращують автомагістралі Кременчука. Містяни помічають їх працю та безперечно позитивно оцінюють роботу комунальників. Тільки положительні емоції. Класно, хай роблять. Варто відзначити, що на центральній вулиці працюють одразу дві бригади шляхового ремонтно-будівельного управління. Друга команда комунальників знімає старий шар асфальтобетону на сусідній смузі. Тож транспортний рух головною дорогою міста тимчасово недоступний. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Від сьогодні у ЦНАПі Кременчука можна отримати послуги сервісного центру МВС України. Наші журналісти побачили, як цього дня у Центрі адміністративних послуг кременчужанин отримував посвідчення водія. Про нову послугу дізнаєтеся більше у нашому сюжеті. Доброго дня. Я прийшов поміняти своє посвідчення водійське, старе на нове. Можливо це? Звісно, можливо. Давайте, будь ласка, ваш паспорт. Микола Іванович переоформлює водійське посвідчення. За отриманням документу звернувся до ЦНАПу, адже від сьогодні тут надають деякі послуги сервісного центру МВС України. Це дуже зручно, відзначає кременчужанин. Раніше треба було їхати у МРЕО, їхати було далеко. Це займало день-два для того, щоб там, скажімо так, оформити автомобіль або якусь там бумажку взяти. Я прийшов сюди о 8:30. Скажімо так, в 9-й годині мені сказали, що мої документи готові, зараз піду отримувати. Минуло хвилин 40 і документ Миколи Івановича готовий. Міський голова Віталій Малецький привітав чоловіка, який скористався новою послугою. Ми вас вітаємо. Ви один з перших, хто отримав даний документ. Дякую. І вам цього найкращого, щоб це у вас було добре. Дякуємо колективу ЦНАПу за оперативну роботу, за те, що постійно освоюєте нові послуги для кременчужан, даєте можливість в одному місці оформлювати всі документи. Ну і, звичайно, нашим партнерам сервісний центр МВС, який пішов на зустріч і зробив так, щоб місто Кременчук одне з перших, ну після Києва, звичайно. На Києві працювали, повчилися, а Кременчук уже перше таке місто районного значення і взагалі, мабуть, перше в Полтавській області. Від сьогодні у ЦНАПі можна зареєструвати або перереєструвати авто, замовити видачу або заміну посвідчення водія, а також отримати інші адмінпослуги, що надаються сервісним центром МВС. Це стало можливо завдяки реалізації узгодженого рішення про співпрацю між регіональним сервісним центром МВС Полтавської області та Кременчуцькою міською радою, яке було укладено у березні цього року. Результатом такої співробітності є розширення мережі послуги сервісних центрів МВС, зменшення навантаження на сервісні центри, а також поява нових зручних комплексів послуг. Також послуги в сервісному центрі громадяни можуть отримувати онлайн. Кременчуцькі ЦНАПи надалі розширюватиме спектр послуг для кременчужан, зауважила директорка Тетяна Печериця. Подальших планів дуже багато. ЦНАП буде і надалі розвиватися. На сьогоднішній день ми надаємо 278 послуг. Вже з понеділка ми оновлюємо електронну чергу, вона стане більш зручною для громадян. Це буде видно. Окрім того, вже з серпня
ми запровадимо ще одну дуже цікаву послугу, про яку я скажу вже в серпні. Такий підхід до обслуговування мешканців Миколі Івановичу до вподоби. Проти того, що було раніше, це зовсім по-іншому. Приймають досить гарно, з посмішкою. Ну і дай Бог цьому ЦНАПу довго працювати і оказувати такі послуги, як на сьогоднішній день. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Влітку пожежі сухої трави та сміття на відкритих територіях – неабияка проблема для екології довкілля і для рятувальників. Лише за перше півріччя 2019 року на території Кременчука та Кременчуцького району зареєстровано 257 надзвичайних подій, під час яких загинули 17 осіб та 49 людей травмувались. За перше півріччя 2019 року зареєстровано 145 пожеж. А в житловому секторі виникло 68 пожеж та 46 пожеж в екосистемах. За 6 місяців 2019 року працівниками ДСНС було врятовано на пожежах 8 осіб, з них 3 дітей. Загинуло на пожежах в 2019 році 5 осіб та ще 4 осіб отримали травму. Матеріальні збитки від пожеж до 2019 року склали більше 4 мільйонів. Надзвичайна подія трапилася сьогодні о 8:30 ранку. До диспетчерської 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території по вулиці Ярмарковій, 13. Відразу на місце події виїхало 4 рятувальників та один пожежний автомобіль. Прибувши на місце події, рятувальниками було встановлено, що палає суха рослинність на площі 1,5 гектари. І рятувальникам знадобилося близько 50 хвилин, щоб повністю загасити пожежу. Ймовірною причиною виникнення пожежі в даному випадку є необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Ймовірніше за все, це був необережно кинутий недопалок. Саме в літній період найчастіше виникають пожежі сухої рослинності. Вони завдають значної шкоди не лише екосистемі, а й чималих збитків людині. В літній період не можна розводити багаття поблизу сухої рослинності, не можна кидати недопалки, проїжджаючи по дорозі з автомобіля, тому що зазвичай тліюча сигарета призводить до значних пожеж, особливо якщо невітряна погода. Якщо ви відпочиваєте десь в лісі на природі, не можна розводити багаття, попередньо не прибравши сухі гілки та сухе листя, обов'язково потрібно місце для вогнища відгорожувати, наприклад, камінням. Як бачимо, роботи в літній період рятувальникам вистачає. Вже з 15 липня на період проведення позачергових парламентських виборів весь особовий склад Кременчуцького гарнізону переведено на посилений варіант несення служби. За кожною виборчою дільницею закріплено рятувальника, який в день виборів забезпечить первинне реагування на пожежу та іншу надзвичайну подію. З метою дотримання прав пожежної безпеки у приміщеннях виборчих дільниць не можна використовувати джерела відкритого вогню, палити. У разі виявлення пожежі громадянам необхідно відразу повідомити пожежну рятувальну службу за номером 101. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Працівники комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука щоденно наводять лад у квітниках по всьому місту. Сьогодні досаджували квіти у парку «Ювілейний», на Пивзаводівському колі та у вазони на площі Перемоги. У парку «Ювілейний» кипить робота. Уздовж алей працівники «Благоустрою» косять трав'яний покрив, надаючи йому охайного вигляду. А неподалік доглядають квітники. Ми стрижемо кущі, прополюємо, робимо лунки, вириваємо бур'ян. От разом нам допомагають діти, які офіційно працевлаштовані. Допомагають озеленювачам полоти бур'ян, виносити сміття, саджати квіти. Юнаки і дівчата працевлаштовані на місяць. Я вирішив працевлаштуватися, тому що я хочу заробити трішки коштів. І мені просто нудно вдома сидіти. І один місяць поспілкуватися з однолітками, на мою думку, це досить важливо для мене. Інша бригада працівників комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука підсаджувала сульфінії у вазони на площі Перемоги. Деякі квіти, як би ми не хотіли, але погодні умови шкідливо впливають на них. То багато сонця, то невчасно випав дощ, то великий вітер. І тому серед літа виходить, що деякі квітники вимагають підсадки. Тут от сульфінії, просто у них поряд гарна, а тут деякі екземпляри почали пропадати. Тому зараз ми займаємося підсадкою квітів.
на клумбах, у вазах, на танк. От ми сьогодні висадили тагетіси через те, що зрізали всю мальву, яка радувала нас більше місяця. Ну, але всьому приходить свій час. Не тільки на Півзаводівському колі та площі Перемоги майорітимуть квітники. Підсадять нові квіти й у парку ювілейний. Нова хвиля у ландшафтному дизайні, висадка злаків, торкнулася і Кременчука. Зараз дуже модні поширені злаки. От ми їх всаджуємо на проспекті Свободи. У нас є вже такі островки з злаками. У парку ювілейному є островки з злаками. І зараз буде біля знака Кременчук. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Шістнадцятого липня набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Закон закріплює, що єдиною державною мовою в Україні є українська. Де та хто має спілкуватися виключно українською і як до цього ставляться пересічні кременчужани? Дивіться прямо зараз. Державною українською мають говорити держслужбовці, чиновники, медики, педагоги. Українською повинні спілкуватися і у сфері обслуговування, як то в громадському транспорті, в магазині, перукарні, а також в публічних заходах і рекламі. Закон не передбачає кримінальної відповідальності за його порушення, тоді як порушення прав громадян на отримання послуг українською мовою в держустановах і публічних сферах каратиметься. І це означає, що кожен відвідувач кафе чи ресторану, громадського транспорту або ж перукарні має право вимагати обслуговування державною українською мовою. В свою чергу, держава має організувати курси української для дорослих. На приватне та релігійне життя дія закону не поширюється. А от думки кременчужан з приводу мовного закону дещо різняться. Ставлюся позитивно, було б дуже гарно, якби ми всі розмовляли українською мовою. Але, на жаль, мені здається, це нереально трошки на даний час. Як підросте оце покоління, тоді, можливо, це буде так, дійсно. Очень плохо, кстати, что мало общаемся на украинском языке, потому что, ну, как бы не приходится, но вообще хотелось бы. Да, мы повинні говорити українською, тому що ми живемо в Україні. Хай буде російська і українська, якби не було оскорблень, якби не було приниження людини. Я вважаю, що повинні говорити хто як може. Не від цього залежить наш добробут, навіть культура. Дуже багато іноземців в Кременчуці, це по-перше. По-друге, не всі розуміють навіть свою мову місцеві. Це не примусово, це бажання кожної людини. Зрозуміло, що наша країна є демократичною і питання мови залишається делікатним. Та водночас усі ми маємо розуміти, що українська державна вкрай необхідна. Адже це не просто засіб спілкування, а те, що об'єднує нас, усіх таких різних, у єдину українську націю. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Подорож – справа цікава та пізнавальна. Однак варто опинитися в чужому місці без потрібних таблеток і відпустка зіпсована. Саме тому ми підготували для вас дорожню аптечку з переліком ліків, які потрібно мати з собою на відпочинку. Літо наступило, люди почали роз'їжджатися в теплі краї, щоб погрітися на сонечку, позасмагати та покупатися. А щоб ніщо не зіпсувало відпустку, не забудьте взяти медикаменти. Для того, щоб ви нічого не переплутали та не забули, ми проконсультувалися з лікарем-терапевтом Тетяною Середою. Сьогоднішня наша розмова, вона не є рекламою лікарських препаратів. Ми сьогодні кажемо про ті необхідні препарати, якими ми користуємося зазвичай в нашому повсякденному житті. Засоб від голови, засоб від діареї, активоване вугілля, засоб від укачування. Люди, які мають хронічні захворювання, люди, які постійно приймають певні препарати, то необхідно оці свої препарати запастися цими ліками. При несподіваному та пронизливому болі у вусі або зубі не треба панікувати. В першу чергу прийняти сильне знеболююче, не треба самому прогрівати, прикладати якісь компреси, не треба займатися самодіяльністю. Якщо є проблеми, необхідно звернутися до спеціаліста. При нудоті та блювоті слід негайно зробити наступне. Якщо це пов'язано безпосередньо з прийомами їжі, то в першу чергу треба промити шлунок. Якщо навіть не у кожного є розчин марганцю, марганцевий кислий калій, то сода завжди знайдеться під рукою. Звичайна харчова сода. Теплий стакан води, велику столову ложку соди на стакан води, концентрований, дуже концентрований розчин треба зробити. І коли людина його випиває,
то в неї виникає блювота. Тобто штучно викликати блювоту. І так кілька разів для того, щоб промити шлунок. Якщо на відпочинку вас укусила невідома комаха, то слід негайно обробити місце укусу спеціальним препаратом, а в подальшому звернутись до лікаря. Є спеціальні мазі, призначені для того, щоб наносити їх після укусів комах. При сонячному ударі слід пити багато води та знаходитись у прохолодному приміщенні. На місця пульсації артерій, на шкіру, наприклад, на місця ліктьових згинів, під пахвами, щось змочити холодною, ту ж саму ганчірку холодною водою і поприкладати до місць пульсації. На голову. Зазвичай теж прикласти щось холодне, якщо людина тривалася, знаходилася на сонці. Плануючи свою відпустку, потрібно пам'ятати, що зміна клімату, звичного ритму життя, граціону харчування під час поїздок і подорожей – це свого роду стрес, навантаження на організм. Склад аптечки буде залежати від того, куди, наскільки і в якому складі ви подорожуєте. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ув'язнені Кременчуцької виховної колонії запалювали на сцені установи. Хлопці взяли участь у всеукраїнському фестивалі «Червона калина». Концерт подивились і наші журналісти. Ув'язнені Кременчуцької виховної колонії влаштували бійку. На сцені театралізовано з елементами акробатики, важкими гирями. Вихованці ретельно підготувались до всеукраїнського фестивалю самодіяльної художньої творчості засуджених «Червона калина». Емоції дуже зашкалюють, тому що я довго готувався і викладався на всю на сцені. Для мене було багато переживань, а також я робив це для того, щоб здивувати всіх людей, що в таких місцях, де ми, можна робити чудеса. Готовились місяць, репетиції, все було складно, нерви, но зараз все закінчилось, таке удовлетворення, що все пройшло добре, все круто, все замечательно. Окрім силових номерів, сьогодні зі сцени лунали проникливі пісні, які розчули публіку. Глядачі посміялися під час гумористичного номеру. Допомагали організувати концерт артисти циркової студії «Юність», аматорського театру «Мелах», колективи кременчуцьких територіальних центрів. Мені дуже сильно подобався концерт. Ребята великі молодці. Много всього було цікавого. Яркі номера, красочні, веселі. Ми так насміялися. Ми другий рік вже приймаємо участь в цьому концерті. І я хочу сказати, що з кожним роком все краще і краще. Всеукраїнський фестиваль «Червона калина» щорічний і проходить вже у 28-й раз. Тут хлопці можуть проявити свої творчі здібності. Це дуже позитивно буде для них, тому що ті хлопці, які знаходяться у нас, вони в більшості своїй, вони ніде не виступали, ніде не участвували, вони навіть не знають своїх можливостей. Коли вони прибувають сюди, вони тут розкриваються, у них переглядається дуже велика ініціатива. В прошлому році було друге місце, перед цим було перше місце. Ну, я вважаю, що ми, щоб не обіжати дорогі установи, ми все одно ми краще. Бажаємо перемоги колективу Кременчуцької виховної колонії. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. П'ятницю, 19 липня, синоптики прогнозують теплою та сонячною. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 17, вдень плюс 22, плюс 24. Це все на сьогодні. Події п'ятниці рівно за добу о цій же порі на телеканалі «Кременчук». До зустрічі!